Затишно дітям в пазусі казок. Ліна Костенко. Затишно дітям в пазусі казок. Отак би й слухав про царя Салтана, або про те, як весело козак обманював турецького султана. Про карих коней з полуменем грив, про чаклуна, що все на світі може, і хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.